У столиці вже незабаром з'явиться школа обізнаного киянина. КМДА планує створити серію курсів, за допомогою яких мешканців столиці навчатимуть управляти ОСББ. До школи прийматимуть усіх охочих, а навчання складатиметься із трьох рівнів. На першому розповідатимуть, як створити ОСББ. Другий – розрахований на управителів та голів об'єднань. А на третьому етапі підвищуватимуть кваліфікацію. Тобто вивчатимуть усі технічні аспекти, як, до прикладу, робота ліфтів та котелень. Навчання для початківців проводитимуть у всіх районах Києва, інші рівні опановуватимуть у профільному навчальному комбінаті. Стартує школа у липні, а нині, власне, всі охочі можуть долучитися до формування тематики лекцій і семінарів. Знаєш, Влада, от що я подумала, от ти б хотів створити ОСББ, наприклад, у своєму будинку, де працюєш? Власне, де проживаєш? Досить цікаво. Але я розумію, що це велика відповідальність. Колись ми в студії вже говорили, і дійсно ініціативна група має бути створена, і дійсно люди мають все-таки розумітися на цьому, адже від цього залежатиме, ну, фактично, комфортне проживання всього будинку. От щодо цієї ініціативної групи, мені здається, той, хто стане її частиною, головою ОСББ, то це фактично твоя друга робота, тому що ти постійно повинен контролювати все, що відбувається в будинку, мабуть, знати усіх своїх сусідів, там, мати їхні контакти. Це досить і досить складно. Ну, не знаю, чи я б на таке наважилась, а ти б наважився стати головою ОСББ власного будинку, якби тобі запропонували і обрали. Ну, я не знаю, можливо, ось саме про ці курси на пізніше трішки розповість наш журналіст Андрій Нєшин, він вийде на прямий зв'язок, і ми дійсно дізнаємося, яким чином можна стати учнем ось цієї школи обізнаного киянина, тому будемо чекати на його пряме включення, ну, а ми продовжуємо наш ранок по-київськи. Дійсно, ранок по-київськи триває, і традиційно ми розповідаємо про особливості різних знаків зодіаку. Нині маєте нагоду дізнатися більше про тільців. Представники цього знаку – люди неконфліктні, не люблять сварки, скандали, непотрібну метушню та шум. Під час спілкування можна помітити, що вони самовпевнені. В основному тільці не релігійні, оскільки вони дуже практичні і до всього, що вони не можуть довести і пояснити, ставляться з недовірою і роздратуванням. Зазвичай тільці люди талановиті, у когось золоті руки, все, за що беруться, знову стає як новеньке. Інші відмінно готують, радуючи своїх близьких неймовірно смачними стравами. Більше того, найкращі кулінари і кухарі – люди, народжені саме під цим знаком зодіаку. Крім того, тільці дуже люблять тварин, тому часто вважають за краще жити у приватних будинках, де можна заводити чотирилапих друзів. Також вони мають тонкий смак і розвинений інтелект. А ось що пророкують зорі на день сьогоднішній і тільцям, і всім іншим знакам зодіаку дізнаєтеся вже за мить. Овни, сьогодні вам варто бути зосередженими та сконцентрованими. Не ведіться на провокації оточуючих, вони лише відволічуть вас від головного. Тільці, на вас чекають гарні новини, налаштовуйтеся на продуктивний день. Ви зможете виконати заплановані завдання. Близнюки, варто змінити ставлення до оточуючих. Вони вам не вороги. Розкажіть про те, що вас бентежить. Можливо, разом ви знайдете вихід зі складної ситуації. Раки, вдалий день для складання будь-яких планів. Йдеться як про розпорядок робочого дня, так і про меню сьогоднішньої вечері. Леви, сьогодні ви будете сповнені впевненості та сили. Не зволікайте, вам по силах буде досягти успіху в поточних справах. Діви, не опускайте руки в разі невдач. Зорі радять обговорити усі питання з близькими. Їхня підтримка дасть вам сили та натхнення. Терези, сьогодні ваша поміркованість стане в нагоді. Не поспішайте з осудом або негативними висновками щодо оточуючих, бо згодом можна пошкодувати про це. Скорпіони, день обіцяє бути напруженим, але плідним. На вас може чекати давно мріяне підвищення по службі. Стрільці, сьогодні зорі не радять робити значні покупки або підписувати фінансові угоди. Економія не буде зайвою і в дрібницях. Козероги, цей день буде для вас вдалим в амурних справах. Найкращий момент для освічення та романтичних побачень. Водолії, цірки вважають, що вам краще не піддаватися на провокації ваших близьких і не вступати з ними в суперечки. Погоджуйтеся з усім. Риби, даруйте свій позитивний заряд усім оточуючим, і він повернеться вам сторицею. Не сприймайте надто болісно, якщо хтось не поділяє ваші погляди.
кількістю населення Україна посідає п'яте місце у Європі після Німеччини, Італії, Великобританії і Франції та 21 місце у світі. Протягом тривалого часу територія України була розчленована між сусідніми державами, кожна з яких проводила політику денаціоналізації українців, прагнучи до їхньої повної асиміляції. Відновлення незалежності в 91-му році створило умови для консолідації українців та розвитку нації. У всі часи, як і нині, різні фактори впливали і впливають на демографічну ситуацію, тож про сьогодення та майбутнє у розрізі цього питання поговоримо із Олександром Гладуном, із завідувачем відділу демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи. Доброго ранку! Доброго ранку, пане Олександре. Дякуємо, що завітали до нас. Власне, розпочнемо, так би мовити, з нинішньої ситуації, що склалася в Україні, зважаючи на події дворічної давнини, вже навіть трішки більше, це починаючи з анексії Криму і війни на Донбасі. Яким чином змінилася демографічна ситуація? Ну, перш за все, я хочу подякувати за запрошення і хочу подякувати за тему, тому що в мене є відчуття, що практично ніхто не розуміє, наскільки демографічна ситуація впливає на наше життя, і вона визначає не тільки соціальну політику, соціальне питання, але й рівень економіки, економічний наш розвиток. Якщо ми звернемось до вашого питання, то коли ми будемо порівнювати динаміку зміни в демографічній ситуації, ми повинні усвідомлювати те, що нормально, коректні зміни – це коли територія не змінюється. Коли, наприклад, зараз в нас анексований Крим, і ми не маємо нормальної інформації по Криму, то динаміку дуже важко порівнювати, якщо брати великий історичний період. В цілому, тенденції в Україні після набуття незалежності йдуть до скорочення чисельності населення. Максимум у нас був це в 92-93 рік. Це, якщо ви пам'ятаєте, була навіть соціальна реклама, 52 мільйони. Да. І після цього відбувається скорочення населення. Зараз, якщо не брати територію Криму, але з зоною АТО, в нас 42,7 мільйони. 10 мільйонів? Да, ну, мінус. Да, мінус 10 мільйонів, але як порахувати? Знову ж таки, Крим, це без Криму. В Криму проживало і зараз, ну, судячи по сайтах Криму, 2,3 мільйони. Якщо ми додамо, то повна територія, якщо брати в межах 91-го року, 45 мільйонів. Тому скорочення трохи менше, ніж 10 мільйонів. Але да, це теж суттєво. Да. Це дуже суттєво. Власне, якщо ось прибрати ось ці фактори війни, анексії, і просто, щоб зрозуміти, що впливає на демографічну ситуацію, і, власне, саме в Україні, які основні фактори дійсно створюють ось такі і числа, і цифри, і такий стан. Ну, якщо ми абстрагуємось від військових дій, як ви сказали, то, в принципі, ці фактори, вони класичні для всіх країн. Це народжуваність, смертність і міграція. От вони впливають на чисельність населення. Проблема в Україні в тому, що в нас, в принципі, за останні роки знизилась народжуваність дуже сильно і збільшилась смертність. Міграція? Міграція, якщо брати офіційну зареєстровану міграцію, то останні десь років 7 ми маємо навіть невеликий плюс, це 20-30 тисяч сальдо міграції позитивно в нас. Але, тобто це цифри, які не визначають взагалі демографічну ситуацію. Але це офіційно зареєстрована цифра. Тобто це люди, які приїхали на постійне місце проживання або виїхали. Але події на Сході призвели до того, що близько мільйона людей виїхало за кордон. Це просто події на Сході. Крім того, як ми знаємо, що багато заробітчан, у нас є в різних країнах Європи, частина з них повертається, частина ні, частина з них офіційно зареєстрована, частина ні. І тому от міграційний чинник, його дуже важко оцінити дуже точно. Тому так, що стосується смертності, то протягом останніх років у нас щороку помирало 665 тисяч осіб. В той час як народжувалося? Народжувалось трохи більше 500 тисяч. Це по повній території, якщо ми беремо. З початком військових дій смертність трохи зросла, народжуваність впала. Це природна реакція населення на такі соціальні катастрофи, катаклізми, тому що під час військових дій і взагалі соціальної напруги смертність збільшується. Навіть не те, що там людей вбивають,
ну, за такі... Сама психологічна обстановка. Психологічна обстановка, так. Да, збільшується кількість серцево-судинних захворювань, угу. нервових розладів, що приводить до підвищення смертності. І природно, що жінки намагаються не народжувати в цей період, в період невизначеності, і відкладають народження дітей. І тому це от такі події соціальні, вони ще погіршують демографічну ситуацію. Якщо говорити за перепис населення, коли останнього разу він відбувався і коли буде наступного разу, за ці часові рамки? Останній, єдиний перепис населення на території Незалежної України був у 2001 році. Угу. Після цього наступний перепис був призначений на 2011 рік. Угу. Державна служба статистики, яка у нас відповідає за облік демографічних процесів і проведення перепису населення, в принципі, була готова організаційно, не дали грошей. Перенесли на 2012 рік. В 2012 році сказали, що в нас євро, і потім ще були вибори, що стільки заходів державного масштабу на один рік угу. дуже багато, перенесли навіть на 2014 рік. В 2014 році теж уряд при Януковичі відмінив, сказали, що не вистачає грошей, але я думаю, що головна причина була навіть не в грошах, а в тому, що в 2015 році повинні бути вибори президента, угу. і тоді б за переписом населення ми б мали дуже чітку оцінку ага. кількості населення за кожним населеним пунктом, і тоді б важче угу. було проводити різні маніпуляції. Зараз яку дату називають? Можливо, переписом? Зараз... Кабінет міністрів переніс перепис на 2020 рік. Угу. Тут важко не погодитись, тому що під час військових дій це досить складно переписи не проводяться і знову буде охоплена не вся територія. І тому тут я не можу критикувати дії уряду. Чи відбудеться він у 2020 році, це час покаже. Ну, власне, продовжуючи тему демографічної ситуації, хотілося б більше дізнатися про гендерний зріз. Кого таки в Україні більше, чоловіків чи жінок, і кого більше народжується, хлопчиків та дівчат, чи дівчаток? Кому більше переживати? Переживати слід усім. Значить, є такий навіть біологічний закон, що хлопчики завжди народжуються більше, ніж дівчата. Угу. Приблизно на 5%. Це практично в усіх країнах така ситуація, це Україна не виняток. Але з плином часу відбувається так, що структура, статева структура населення змінюється на користь жінок. Угу. Тут впливають різні фактори, тому що смертність і хлопчиків більше, особливо в перші роки життя. Потім смертність чоловіків теж вища в певні періоди життя. І під кінець життя жінки в нас переважають. Угу. Якщо взяти Україну, то перевага жінок над чоловіками – це приблизно біля 35 років вже кількість жінок стає більшими. Але диспропорція сама в Україні дуже велика. У нас на 1000 чоловіків припадає 1160 жінок. Це дуже велика диспропорція, і вона дуже різниться за віком. Наприклад, якщо ми візьмемо вік 60 років і старше, то на 1000 чоловіків буде вже 1800 жінок. Угу. А у віці 65 і старше, це буде 2000 жінок на 1000 ага. чоловіків. Тобто це і соціальна проблема. Коли ми говоримо про неповні сім'ї, це не тільки сім'ї, в яких є діти, ну, молодята і так далі. Це і сім'ї людей, які вже досягли пенсійного віку, наприклад. Причини цього, ну, вони лежать в історії України, як, можливо, комусь буде здаватися дивним. Перша, на початку 20-го століття кількість чоловіків і жінок була приблизно однакова, ага. і чоловіки навіть трохи переважали. Але перша диспропорція дуже сильно виникла під час Першої світової війни. Угу. Потім вона почала трохи вирівнюватись. Потім Голодомор. І зруйнувала статеву структуру населення Друга світова війна. Угу. І от наслідки Другої світової війни ми відчуваємо досі. І якщо взяти через 100 років після закінчення Другої світової війни, якщо ми спрогнозуємо, то ситуація не вирівнюється. Вона стане дещо кращою, але диспропорція дуже сильно залишиться. Ну що ж, ми дякуємо вам, що завітали сьогодні до нашої дякуємо. Студії. І дякуємо за цікаву розмову. Я ж нагадаю, що разом з Олександром Гладуном, завідувачем відділу демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи, говорили про демографічну ситуацію в Україні. Ну, а просто зараз у цій студії зустрічайте Юлію Боднар. Вона вже готова поділитися з вами добіркою найсвіжішої інформації. Отож, далі СТН.